Цап і баран. Українська народна казка. Були собі чоловік та жінка. Мали вони цапа і барана. І були ті цап та баран великі приятелі. Куди цап, туди й баран. Цап на город по капусту, і баран туди. Цап у сад, і баран за ним. Ох, жінко, каже чоловік, проженімо ми цього барана й цапа. А то за ними ні сад, ні город не вдержиться. А збирайтеся, цапи й баране, собі аби куди, щоб вас і не було на моєму подвір'ї. Цап та баран те почули, хутко із двору майнули. Пошили вони собі торбу, та й пішли. Ідуть та йдуть, аж посеред поля лежить вовча голова. Баран був дужий та несміливий, а цап сміливий та недужий. Бери, баране, голову, бо ти дужий. Ох, бери ти, цапе, бо ти сміливий. Узяли вдвох і вкинули в торбу. Ідуть та йдуть, коли бачать, горить вогонь. Ходімо й ми туди, там переночуємо, щоб нас вовки не з'їли. Приходять туди, а що вовки кашу варять? А, здорові, здорові, ще каша не кипить, а м'ясо саме прийшло. Злякалися цап і баран. Тоді цап і вигадав. А подай, баране, оту вовчу голову. От баран і приніс її. Та не цю, а подай більшу, каже цап. Баран знову тягне ту саму. Та подай іще більшу. Тут уже вовки злякалися. Стали вони думати-гадати, як відсіля втікати. Бо це, кажуть, такі молодці, що з ними й голови збудешся. Бач, одну за одною вовчі голови з торби тягають. От один вовк і починає. Славна, братці, компанія, і каша гарно кипить, та нічим долить. Піду я по воду. Як пішов вовк по воду, хай вам аби що з вашою компанією. Як почав другий того дожидати, став думати гадати, як би й собі від тіля п'ятами накивати. Е, вражий сину, пішов та й сидить, нічим каші долить. Ось візьму я ломаку та прижену його як собаку. Як побіг, так і не вернувся. А третій сидів, ось піду я, так прижену їх. Як побіг, так і радий, що втік. Тоді цап до барана. Брате, скоріше б нам оцю кашу поїсти та з куреня забратись. А один вовк роздумавсь і каже: «Е, щоб нам трьом та цапа й барана боятись, ось ходімо, ми їх поїмо». Прийшли, аж ті вже з куреня прибрались, побігли та й на дуба забрались. Стали вовки думати гадати, як би цапа та барана нагнати. Як стали йти і найшли їх на дубі. Цар сміливіший заліз аж наверх, а баран несміливий так нижче. От лягай, кажуть вовки старшому вовкові, та й ворожи, як нам їх добувати. Ліг вовк під дубом догори ногами і почав ворожити. Баран на гіллі сидить, та так дрижить,
як упаде, та на вовка. Цап сміливий не став довго міркувати, та як закричить: «Подай мені ворожбита!» Вовки як схопилися, аж пилюка по дорозі закурилася. А цап та баран пішли, зробили собі курінь та й живуть.